Другий етап звільнення заручників з окупованих територій може відбутися найближчим часом, заявила омбудсмен Валерія Лутковська. Каже, під час останнього обміну вдалося відпрацювати чимало організаційних нюансів, тож наступний буде значно простішим. Про вірогідність ще одного обміну кажуть і в СБУ. Він може відбутися, цитую, у найкоротші терміни. Встановити особи полонених активно допомагають хлопці, яких звільнили 2 дні тому. Напередодні президент Петро Порошенко розпорядився відновити переговори з Росією про звільнення українських політв'язнів та заручників. А Державний департамент США закликав сторони провести обмін за схемою «всіх на всіх». На нові позитивні кроки на шляху до примирення сподівається і генеральний секретар ООН. Антоніо Гутерреш привітав звільнення заручників і закликав повністю припинити вогонь в зоні конфлікту.